Черкаському технологічному університеті відкрили щорічні дні студентської науки. Попри війну, альма-матер продовжує роботу. Виклики нового часу черкаські науковці обговорили із колегами під час телемосту. На зв'язок вийшли працівники вищих освітніх закладів – Чернігова, Миколаєва, Харкова, Сум, Полтави. Були присутні науковці з Харкова, які у зв'язку з воєнними діями перебувають у Черкасах. Також на відкритті представили роботи з конкурсу патріотичного малюнка, який проводив університет. Черкаський державний технологічний університет не припиняв свою діяльність ні на мить від початку воєнного стану до сьогодні і не буде припиняти. Ми адаптуємося до сучасних реалій, ми робимо все можливе, щоб не припиняти освітній процес, не припиняти наукову діяльність. Так, ми дистанційно реалізовуємо освітній процес. Студенти по майбутньому відбудують, відродять Україну до ще більш вершин, які були до 24 лютого. Це той потужний механізм, який повинен створювати передумови розвитку.